Пенсійний фонд України і головне управління пенсійного фонду Полтавської області виконало всі зобов'язання перед громадянами щодо проведення тих виплат, які вони отримали. Перш за все, це пенсії. Їх в Полтавській області отримують 411 тисяч непрацездатних громадян. Пенсії виплачені вчасно, сьогодні 22 число, і ми вже повністю завершуємо виплату за 2023 рік. За цей рік було спрямовано на підтримку пенсіонерів понад 25 мільярдів гривень. Середня пенсія в області на сьогодні складає 5179 гривень. Виплачується вона вчасно, в ту дату, яка встановлена кожному пенсіонеру індивідуально, незалежно від того, чи це отримувач через поштове відділення, чи пенсія зараховується через банківські установи. Крім пенсіонерів, ми опікуємося також з 1 січня 2023 року і призначенням і виплатою субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг. З цією функцією ми також справилися. Зараз в перші дні місяця виплачуються субсидії та пільги понад 100 тисячам одержувачам Полтавщини. Всі виплати також проводяться своєчасно. Відбуваються масові їх перерахунки в зв'язку з підвищенням тарифів, які відбулися протягом 2023 року в окремих випадках. Крім субсидіантів, є ще у нас 50 тисяч пільговиків, це учасники бойових дій, інваліди війни, члени сімей загиблих, діти війни, тобто всі соціально вразливі категорії населення, які по законодавству, яким передбачено виплати, покриття виплат на житлово-комунальні послуги.